Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. Так що спокійно чекаємо, що люди до цього віднесуться серйозно, самоізоляції, відмежування один від одного, карантин, щоб всі дотрималися карантинного режиму. Буде карантинний режим, надіюся, що у нас не буде такої біди, як в Італії і всіх останніх державах Європи. Ні, зараз статистика така, що як було, так і є. У нас в середньому в день поступає 2 пневмонії дорослі. У нас на сьогоднішній день є 30 пневмоній. З них поступило 2 за останню добу, 2 пневмонії у дитячу лікарню, 2 дітей. Зараз немає такого ажіотажу з пневмоніями. А медикаменти? Медикаменти ми звернулися до мера міста, до всіх головів ОТГ, до районної ради, адміністрації. Нам виділили кошти для забезпечення резерву медикаментів для лікування ускладнених пневмоній щодо ускладнення коронавірусу. Поліклініка як працює? Чи можуть собі люди приходити? Ні, не можуть. Тільки гострий стан, як правило, це хірургія, травматологія, кардіологія, неврологія. Всіх остальних ми поставили в режим того, що допомагати, наприклад, стаціонару, якщо є якийсь ажіотаж. Ми обмежили повністю доступ до медицини. Ну, самі мусимо забезпечити себе, щоб якось потім надавати цю ж допомогу. Лікарі як? Здорові? Дякувати Богу, поки що. На лікарняних ще поки що нікого немає. Медичні маски, рукавиці та інші засоби захисту сьогодні фактично відсутні в аптеках, навіть лікарняних закладів. А у них мають нагальну потребу і медики, і пацієнти. На даний момент найбільша необхідність – це є в масках і в засобах особистого захисту. На жаль, по цілій Україні ми не можемо зараз знайти ту кількість, яка нам потрібна. Ми замовляли буквально цього тижня, в понеділок нам Київ обіцяв 3,5 тисяч масок, але вчора прийшло повідомлення, що на складах немає, вони нам зараз поки що нічим не можуть допомогти. Також немає у нас індивідуального захисту одноразових костюмів, одноразових халатів, щитків. Шукаємо по цілій Україні. 5 тисяч масок для медичних та геріатричних закладів Коломийщини і Городенківщини привезли волонтери благодійного фонду «Покуття». Їх вдалося придбати за сприяння засновника фонду народного депутата Андрія Іванчука. В такий складний час для всіх наших громадян, звичайно, фонд «Покуття» і засновник фонду народний депутат Андрій Іванчук не могли бути осторонь і вирішили допомогти в тому, чим зараз найбільше актуально, що можна допомогти. І зайнялися пошуком масок медичних. Пошук в цей час було, це теж є однією з проблем, тому що дефіцитний товар і дістати не так легко. Але ми дістали 5 тисяч масок і зараз розвозимо по всіх лікарнях міста Коломиї, Коломийського району і Городенківського району. Відвезли маски в Коломийську інфекційну лікарню. Тут, власне, є боксовані палати для людей з ймовірною підозрою на коронавірус. Тому маски та інший захист вкрай необхідні. Ми хочемо подякувати і вам, і всім тим людям, які сьогодні вже прийшли до нас, відгукнулися на нашу просьбу, принесли вже і рукавичок, і спирту. Ми дуже щиро всім дякуємо. Ми не зможемо всім особисто, але дякуємо всім людям, хто відгукнувся. У благодійному фонді «Покуття» кажуть, будуть намагатися і далі допомагати мешканцям краю у нагальних потребах щодо попередження коронавірусу. 3 дні члени спеціальної комісії перевіряли підприємців, які не зачинили свої заклади, давали їм попередження. Адже згідно із рішенням влади, усі, окрім продуктових магазинів, аптек та автозаправних станцій, тимчасово мають припинити свою діяльність. Чи дослухались такої вказівки підприємці, перевіряла комісія 20 березня.
адже саме з цього дня на порушників чекає відповідальність – штраф. Двері багатьох приміщень були відкриті, щоправда, гостям тут раді не були. І стверджували, працюють лише в телефонному режимі. Ми закриті, ми працюємо тільки на телефонні дзвінки. Ми клієнтів не приймаємо без оголошення. Я тільки що провідувала, забула закрити. Двері відчинені, немає оголошення на як дверях. Немає. Почали ходити, обходити по Коломиї, починали попереджувати людей. Тобто ніяких не було там погроз, там, що ми будемо штрафувати, просто чисто попередження. Я вам скажу, що коломияни зрозуміли це і закрилися практично, можна сказати, 90%. Всі магазини, оці, що от ми зараз біля цих магазинів, ломбарди, швидкі гроші, ці, що не місцеві, це є Харків, Припетро, Донецьк, то з ними було дуже тяжко говорити, спілкуватися. І вони, бачите, по сьогоднішній день вони не хочуть закриватися. Тобто для них це не... А в загальному то коломияни. Ну і ми вчорашнім крайній день теж обійшли були. І хто об'їхали, кого попередили, вже попередили. Ну на даний момент хто не розуміє, люди, що не розуміють, то вже йдуть радикальними до них, кажучи, радикально підключаємось. Ну бо інакшого я дивлюся, що варіанту з ними нема. Цих людей, які не хочуть розуміти, і кажучи, інших коломиян від це все ну, підводять під ці всі хвороби, то я рахую, що. Саме найбільше можна було б їм давати штраф. Представники комісії розповідають, протягом 3 днів рознесли багато попереджень підприємцям. Були такі, що відреагували відразу і замкнули приміщення. А є такі, які на попередження не зважають, працюють досі. То оці всі магазини, які займаються продажем засобів гігієни, продажем швидко гроші, які ви тільки що знімали, так, ломбарди, оце все не мають права бути відкритими взагалі навіть двері, тому що вони завжди кажуть, ми на телефонному дзвіночку, ми по телефону гроші перераховуємо. Такі магазини, як ДЦ, Єва, Простор, будемо все-таки застосовувати протокол, складати про адмінправопорушення статті 44.3. У зв'язку з тим, що у нас такі гігієнічні засоби продаються і в аптеках, і в великих супермаркетах, з якими було попередньо узгоджено наявність таких засобів гігієни. Правоохоронці злісним порушникам зачитують постанову Кабінету міністрів, згідно з якою введено карантинні заходи і тимчасово припинена певна діяльність, і оголошують штрафні санкції. Штрафні санкції для громадян, фізичних осіб. Встановлений розмір від 17 тисяч до 34 тисяч гривень, а для юридичних осіб, тобто на їх посадових осіб, від 34 тисяч до 170. Я думаю, що варто задуматись навіть не тільки в причину того, що штрафи великі, а в причину того, що йде дуже така складна і серйозна хвороба, і треба думати про себе і своїх близьких. Коломия на карантині. Згідно з розпорядженням спеціальної комісії, у місті закрили все, окрім аптек, продуктових магазинів та заправок. Припинили діяльність установи і організації незалежно від форм власності, зокрема й ті, які надають послуги громадянам. А от Коломийський міськрайонний суд працює, щоправда, теж із певними обмеженнями. Суд Коломийський міськрайонний працює в штатному режимі з певними обмеженнями та особливостями, які зумовлені, звісно, карантином. Їх можна умовно розділити на два види. Це перший зумовлений на те, щоб захистити здоров'я працівників апарату та відвідувачів. Зокрема, проводяться більш ретельне прибирання з дезінфікуючими засобами. Обробляємо ручки дверей, стараємося залишати двері відчиненими, провітрюємо вікна. І другий зумовлений на те, щоб мінімізувати кількість відвідувачів суду. Тобто ми стараємося сторонам телефонувати, пояснювати їм, що вони мають альтернативні способи звернення до суду, зокрема електронною поштою, Укрпоштою. Цивільні справи відкладаємо, кримінальні і адміністративні слухаємо у звичайному режимі. Ми робимо все для того, щоб мінімізувати кількість призначених справ на день. Є багато альтернативних засобів, не обов'язково присутність. Ми людям це пояснюємо, телефонуємо і кажемо, що ми розуміємо, їхня наявка не понесе за собою жодних негативних процесуальних наслідків для них. У штатному режимі працюють усі судді Коломийського міськрайонного суду, лише одна на лікарняному. Громадянам, які хочуть звернутися до цієї установи, із певних питань рекомендують робити це телефоном або написати листа на електронну адресу. Усі контактні дані є на офіційному сайті суду.